він не залишиться один вдома. Хто ж доглядатиме за дітьми? У нас небагато варіантів. А на нього можна покластись? Допоможе супернянь. Hey! Ти хто? Я твій дядько Бак. Сигару? Сигару хочеш? Не. Що, не любите клоунів? Господи, да. Повірити не можу, що ми родичі. Дядечко Бак. У суботу о 12:00 на НЛО ТВ.